Сьома ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. Плани ймовірного вторгнення Росії в Україну розсекретили в Сполучених Штатах. Про це повідомив речник Держдепартаменту США Нед Прайс. За його словами, Росія планує вдатися до створення фейків, зокрема пропагандистського відео з буцімто атаками українських військових. І використати це як привід для вторгнення в Україну. Прайс наголосив, що Штати оприлюднюють розвідувальні дані, щоб розкрити масштаби підривних дій Росії щодо України. На відео планують показати жертв від нібито вибухів, а також акторів, які б зображували родичів, які оплакують загиблих. Усе сфабрикували спецслужби РФ. Створення такого відео – це один із варіантів, який розглядає Росія, аби ймовірно виправдати вторгнення до України. Росія каже, що хоче продовжувати дипломатичні перемовини, але такі дії свідчать про протилежне. Ми і далі робимо все, щоб запобігти спробам Москви виправдати свою подальшу агресію в Україні. Та закликаємо Росію припинити деструктивну та дестабілізаційну кампанію з дезінформації. Нині Конгрес обговорює чергові санкції, а Білий Дім обіцяє Києву новий пакет економічної допомоги. Усі заяви, що прозвучали в американській столиці, зібрав у матеріалі Дмитро Анопченко. Сполучені Штати переконані, що і досі залишаються дипломатичні способи запобігти подальшому загостренню подій довкола України. Із такою заявою виступив речник Пентагону Джон Кірбі. А водночас, за його словами, у військовому відомстві США переконані, що ситуація напружена і непевна, і Росія, як і раніше, може вторгнутися на територію України, як він каже, за дуже стислий термін. За цих умов Білий Дім повідомив, адміністрація Байдена планує надати новий пакет економічної допомоги Україні. Ми обговорюємо з українцями пакет економічної допомоги. Саме зараз триває обговорення подальших кроків між колегами з нашого та їхнього урядів. І це ж не перший економічний пакет. Ми вже надали значний обсяг допомоги. Не лише безпекової, а й гуманітарної. У Конгресі теж думають про допомогу. Але спосіб для цього вбачають інший. Багато хто із законодавців наполягає, що потрібен так званий превентивний пакет. Перелік санкцій проти Росії, які хочуть ухвалити на випадок вторгнення, але ще до того, як воно станеться. Але щодо такого підходу немає єдності, зокрема між Білим домом і Капітолієм, і тому навколо нього і так багато суперечок. Проти в уряді. Там вважають, якщо повідомити про конкретні санкції ще до вторгнення, вони втратять стримувальний ефект. Мовляв, Москва точно знатиме, що її чекатиме, зважить ризики і, можливо, вирішить, що ціна не така вже й висока, а невизначеність навпаки стримує. Втім, конгресмени іншої думки. Кажуть, ясність потрібна. Домовитися між собою і заявити про можливе покарання треба заздалегідь. І заявляють, Конгрес близький до угоди щодо превентивних санкцій проти Росії. Про це повідомила під час дискусії в Центрі стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні впливова сенаторка Джин Шахін. Розглядаючи санкції, ми б могли їх запровадити просто зараз. Так, ми чітко покажемо, що робитимемо в майбутньому, якщо вторгнення станеться. Не тільки наші союзники хочуть ясності, якою буде наша відповідь, але й наші вороги. За словами Шахін, Сенат може погодити цей попереджувальний пакет вже цього тижня. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Індер». У Держдепі США попередили Білорусь про наслідки за сприяння агресії Росії. Помічниця держсекретаря у справах Європи та Євразії поспілкувалася телефоном із білоруським міністром закордонних справ. Вона наголосила очільникові МЗС, що Білорусь матиме серйозні наслідки, якщо стане частиною плану подальшого вторгнення в Україну з боку РФ. Протидія викликам безпеки та активізація мирного процесу в межах нормандського формату. Такі основні теми телефонної розмови між президентами України та Франції, що відбулася напередодні ввечері. Як розповів Володимир Зеленський, йшлося і про посилення фінансової та економічної взаємодії між країнами. Також учора Еммануель Макрон поговорив із президентом РФ Путіним. Нагадаю, це вже друга розмова французького лідера з українським та російським президентами цього тижня. Стратегічна співпраця на всіх фронтах – торгівля, економіка, безпека. Реджеп Таїп Ердоган та Володимир Зеленський провели 10-те засідання стратегічної ради високого рівня та підписали 4 угоди. Зустрічались як віч-навіч, так і у складі делегації. Серед підписаних документів – угода про зону вільної торгівлі, що дозволить збільшити товарообіг між країнами на 38%.
Розширить Україна з Анкарою і співпрацю у військовій галузі. Тепер турецькі ударні безпілотники «Байрактари» виготовлятимуть в Україні, а пізніше ще й з українськими двигунами. Та головною темою переговорів була загроза ескалації на сході країни. Наш візит припав на чутливий період. Хочу повторити, що ми і далі підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність України, включно з Кримом. Туреччина готова робити все належне, щоб закінчилась криза двох сусідніх країн. Ми із задоволенням організуємо в Туреччині саміт на рівні лідерів або перемови на технічному рівні. Хочу подякувати президенту Ердогану за ініціативу стати посередником між Україною та Росією на шляху до завершення війни. Для миру в Україні ми готові робити усе можливе на усіх майданчиках і усіх форматах. Немає значення, де саме можна поставити крапку війні. Важливо, щоб щиро всі були готові до цього. 24-ті зимові Олімпійські ігри сьогодні офіційно стартують у Китаї. Триватимуть змагання до 20 лютого. Україну в Піднебесній представляють 45 спортсменів у 12 дисциплінах. І вже в перший день в Пекіні розіграють 6 комплексів медалей. В Олімпійському містечку суворі ковідні обмеження, обов'язкові щоденні тести на коронавірус і повна ізоляція. У таких умовах готуються до змагань спортсмени і працюють журналісти. Олена Абрамович докладніше. Замкнуте коло – так називається система місць, до якої мають доступ учасники Олімпійських ігор, журналісти та персонал, залучений до організації події. Це кілька бульбашок, за межі яких кожному, хто має до них доступ, виходити заборонено. Тут щодня роблять тести на ковід, а людські контакти так мінімізували, що частину функцій виконує робототехніка. Тут у медіа-центрі їжу нам подає робот, а ще є робот-бармен, який готує напої. Якщо десь і залишають живих офіціантів, то в них амуніція, як у медперсоналу за найгірших коронавірусних часів. Аби ніхто не заніс коронавірус до місць проведення Олімпіади, журналісти навіть не мають права прогулятися Пекіном чи зблизька подивитися на велику китайську стіну. Це засмучує мене не лише як журналіста, але й як людину, котра всім цікавиться. Почуваюсь, ніби дитина в магазині солодощів, яка не має права ні до чого торкатися. Для того, щоб розірвати коло, потрібно забронювати таку опцію через декілька додатків, пройти необхідні рівні верифікації і бути готовим потім потрапити на самоізоляцію. Про статистику поширення ковіду щодня звітує оргкомітет. Ми маємо 287 підтверджених випадків. Більшість інфікувань, приблизно 2/3, виявлені в аеропорту. Серед тих, хто після прибуття отримав позитивний тест, бельгійська скелетоністка Кім Мейлеманс. Вона опублікувала в соцмережі звернення після кількох днів ізоляції і нарешті негативного тесту її знову відправили на карантин. У мене вже негативний результат. Ми думали, це означає, що мені дозволено повернутися в Олімпійське містечко. Але дорогою до нього швидка просто завезла мене в інше місце на ізоляцію. Після цього відео і втручання бельгійських дипломатів спортсменці таки надали доступ до Олімпійського містечка. Та її історія не єдина, коли через жорсткі коронавірусні правила учасники змагань змушені пропустити цю Олімпіаду. Бельгія, до речі, однією з перших оголосила дипломатичний бойкот Олімпіаді в Пекіні. Не відсилає туди жодного свого політичного представника. Серед європейських лідерів єдиний, хто туди поїде, це польський президент Анджей Дуда. Решта разом зі США бойкотують Олімпіаду і таким чином демонструють китайській владі свою незгоду із порушенням прав людини в країні. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Новини. Європейське бюро телеканалу Інтер. Компанія Ілона Маска SpaceX запустила в космос іще півсотні інтернет-супутників Starlink. Стартувала ракета Falcon 9 з космічного центру Кеннеді у Флориді. Зараз на навколоземній орбіті вже понад 2000 таких апаратів. Загалом планують 30 тисяч. За задумом Ілона Маска, така глобальна мережа супутників має в майбутньому забезпечити доступ до інтернету в будь-якому куточку планети. Поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді й побачимося. До зустрічі.